27 серпня у селі Дідківці Золочівського району назавжди прощалися з Іваном Саваринським, повідомляє Бродівська міська рада. Народився захисник 22 грудня 1982 року у селі Дідківці. Був єдиним сином у матері. Після здобуття освіти пішов працювати слюсарем на механічний завод, а далі були заробітки у Польщі. Чесно працював, допомагав рідним і сусідам і не цурався тяжкої праці. Згодом Івана призвали по загальній мобілізації. На фронті був стрільцем-помічником гранатометника десантно-штурмового відділення, десантно-штурмового взводу, десантно-штурмової роти військової частини. Герой був бійцем 13-го окремого десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади імені Тараса Синюка. Пережив пекельний бій біля населеного пункту Торецьк, але смерть його наздогнала у бою під час виконання бойового завдання на Курському напрямку. 22 серпня 2024 року відважний воїн і вірний побратим Іван Саваринський став до лав Небесного війська. У героя залишилася мати, дружина та троє дітей. Розділяємо важкий біль втрати. Світла пам'ять і шана герою України.